Друзья, всім добрий вечір, уже вечір. Що я вирішив? Вирішив, поки сьогодні неділя, вихідний, можна сказати, вихідний. Нікого так немає, голову ніхто не морочить. Думаю, потихоньку, поки є время, знімати по одному станку, вимивати, підкрасувати, де там пообдирали, і, ну, і там повимивати, де міста для опоросів. Клітки для опоросів теж вимию і переключу станок. Це той, от, допустим, маленький станок, який у мене, я його назад приключу. А цей я хочу розширити сантиметрів на 40, бо в мене свиноматки в нього не влізуть, ефки. Сантиметрів на 40, так, на 40, щоб метрової ширини був. Бо вона в нього не влізе ніяк. І також хочу вам показати, зараз як я це роблю, бо роблю перший раз, і показати, яку мені прислав шампунь після того ролика, як ми мили машину з Сашком ще. І один підписник, спасибо йому, дякую, прислав шампунь для Кёрхера. Покажу зараз шампунь і хочу її спробувати. Оце тільки зараз дійшло до неї время. Ось така шампунь. Я не буду казати, хто іменно, ну скажу просто дякую, величезно, буду пробувати. Зараз узнаємо, як вона пінеться. Ось скільки я набираю, зараз розведу з водою і будемо пробувати наносити пену. І також хочу після покоса попробувати вимити, ну, косу. Коротше, зараз, ну, такий ролик, грубо говоря, як ми миємо, як дезінфіцируємо і так далі. Це, я вважаю, краще любої дезінфекції. Це я поки намачую, щоб розмокло, а це попробую зараз вимити. Крутить і косить траву. Так, хорошо вимило. І станок. Ну, станок ще шампуні нанесемо, а потім. От дивіться, як вимива хорошо зараз. Де в нас таке загажене дуже. Корито. Ну, корито, так. Да.
него пробуем наносить пену. Ну так тоже хорошо. Ну оце у мене виходить 2 роки почти вони. Да, 2 літо і нічого я не робив, не мив ніде нічого. А це ж хочу попробувати зараз, як воно. Ну, повимивати, попідкрашувати. Так же я сьогодні купив цемент. Ось. Цемент і сітку. Ну, ось тут. Рядовка чи квадочна сітка. Буду різати її теж в ряди вкладувати. І цемент 500. Теж для стройки. Так, пробуємо. Що за шампунь? Так, все правильно я зробив. Може тут менше скорості дати. Отак. Отак. Зараз будемо пробувати регулювати. Пінеться дуже хорошо, але єдине, що я думаю, я своєї шампуні наливаю десь отак, ну, виходить 250 грам, а остальне доливаю води, а цієї налив менше. Ну і піна, ну,
хороша піна. Я, правда, не знаю, не написано ні на одній каністрі, як мішати. Там один к 5, один к 6, один к 4. Ну так, на глаз мішаю. Ну, непогано. Чуть-чуть самої шампуні, оце і то, отлично. Варіант хороший. І так же помить. Оце ж так же саме. Я там, воно все розкисне, намочу перший, другий, п'ятий раз. Воно розкисло і так само клітки, де проходить опороз, де стоїть станок для опорозу, так само вимив і так само продезінфіцировав. Чистеньке, хорошо. Все просто супер. Воно зараз чуть-чуть відкисне і змиваю, і потім включу фрезу, де там що не вимило, то домию. Ну, трошки розкисло, мило зійшло, будемо пробувати. Що у нас тут? Горька тікає! Хорошо, ну цей другий станок треба ще фрезою, налипки поставались, фрезою треба лупити. Thank you.
Все равно воно, да. Пена хорошо, диво грязь, а оці самі налипки, пена з ними не справляється, їх треба збивати фрезой. Ось особливо, ось, от, грязне. Бачите, повимивали, де оце ось краска тут, а вони постирали і зубами, і чухались. А впереді, це ми самі робили, передні стінки, чорний метал, просто поржаві. От його треба вимити хорошо, попідчищати, погрунтувати, і він більше буде служити. А якщо так запускати, він весь буде в таких налипках і потім, ну, швидко згніє. І тут у мене ось в цьому місці одірвали. Здорова свиноматка стояла, одірвала трубу, то ми її варили там прямо на місці. А це ж теж підварити хорошо, там почистити і все загрунтувати. І також нашу косу. Ну, косу можна просто змити і все, вона вже... Так що, друзі, ну, показав, як примерно я це роблю. Понятно, що комусь цікаво, комусь не цікаво. Ну, тим не менше, я так роблю і показую, як я роблю. Ще пройдуся хорошо, кожну трубочку обійду, бо ось в незаметних містах. От налипку, от. І отак є, ще попроходить це все. Завтра прийде дід Саня, цей переварим. А то й просто погрунтуємо, доведемо до ума, будемо вимивати те місто і ставити туди. Ну, коротше, отак трошки время появилося. І, ну, і мені вже легше. Зараз люди будуть строїти сарай, вже я не такий загружений буду там. Те привезти, таке. Можу своїм займатися. Сарай порядки понаводити там теж. То те підремонтувати треба, то те. Постійно треба щось зробити. Я це ж так думаю. Покажу вам. Так що всім спасибо за внимання. Спасибо нашому підписнику, який передав шампунь. Ми не знаємо, що то за фірма. Ну, хороша, дуже хороша. Тут ще ж на трубі воно не дуже лягає, як би на трубах. Якщо б на машині, або там щось таке мить, звісно, б лягало, або там в сараї продову, лягала б вона дуже. Так що всім спасибо і цьому підписнику спасибо. Дякую, пока.